Привіт, Україно! Розпочинаємо нашу епопею по збиранню сівалочки. Тут вже трошки поставили на місце. Юрко вже сказав, що гарнюня виходить, все, на цьому досить. І так буде класно. Отже, нарешті, ну там були дощики, якби там туди-сюди, поки фарба висохла. Але, тим не менш, на сьогоднішній день все готово для збирання. Так, воно все блищить, якби. Особливо все гарно буде, чи навіть гарно і зараз, але зібране буде краще, напевно. Це так, в двох кадрах показую. Тут у нас тато розкладає пайзли. З шайбочок і гроверків, так? Да? Ну як, нормально? Отлично. А цей? А шайб, нам хватить шайб чи ні? Та новіш там. Чи є, що будемо докрашувати тоді, так? Да? Так. Бо я забув же, чи забули за ці болти ж. Хватить. Старі і нові ж. Взяли ми цей. Ну ось, головками, шляпками помочили прямо в банку з фарбою ці старі болти. Старі і нові, ось. Диви, волога впала, от з старих болтів такого немає. А з нових он трошки волога впала і все, і вони почали вже ржавіти. Щоб цей, ну шляпку ж будемо закручувати, набрали цей же спецболтів, які стояли раніше, з такою шляпкою, з квадратиком. По довжині, правда, трошки длинніші брали. Ну, брали однакові для всього, бо там коротші, там длинніші. Ну, їх лісом треба буде от пилям, якщо треба буде. Хоча з іншої сторони вони там ніде не впираються і грець на них, якби, хай стоять. Ну, це таке, підфарбували, щоб було що ставити. А потім вже будемо бачити, додавати, якщо треба буде, там і шайбочки, і гроверки. І знову ж таки підфарбовувати, якщо потрібно буде. Ось задні стіночки у нас, до речі, ось, що у нас тут, більш-менш нормально вийшла наша оця задумка з цією чисткою, всім. І що помітили, те, що з заводу якби було б взагалі ідеально, якби, от ідеально, ось дивіться, оці чобітки, підтуковий апарат, так, мають внизу всі отвори. Квадратні отвори на 6 мм діаметр, ну болт, коротше, на 6 сюди ставиться, теж спецболт, якби з квадратною шляпкою. Ну ми їх не брали, ми обичні сюди будемо ставити, тому що їх тут небагато треба, не стали вже замовляти, якби то таке. Якби було воно на 4 болтика, отак би все б стояло по ці сапожки. Чи навіть, да, хай би подивити, хай би на 6, да, от якщо б, диви, по центру, ну якби. Щоб прямо ну, держалось класно. Та воно б держало. Чи держало по 4, да? Куда воно? Ну от ставили б заводу сразу на 4 болта. І от у нас би, допустим, ремонт був оцей. Ми болти там, ну, чи відкрутили, чи якщо не відкрутили, відпиляли. Чотенько все зачистили. Сапожки треба, якщо сапожки, то нові купили. Ну, якщо поїдені там, якщо з'їдені були. І прикол в чому? Звісно, цей. Навіть, в принципі, при такому розкладі, от даю підказку, може якби комусь знадобиться, комусь пригодиться. Якщо у вас такий самий ремонт і чобіток оцей згнив капець, берете нафіг, спилюйте, не треба варити його тут. Зачистили, покрасили новий і прикрутіть зразу на 4 болта. Дві дірки є, дві дірки просверли, чи, ну, я маю на увазі, і в тілі ж, в самій стінці, і в самому чобітку. Все, він у нас з'ємний. Зняли, представте, от скільки там бруду може назбиратися всього. Викрутаси під заслонку, вони зберігаються. Ну, оця регульована, що регулює подачу. Добре, вони, ну, литьо тут, коротше, чи штамповка. Ми не нарушаємо його нічим. Кріплення, будь ласка, елементарно, Ватсон, буде працювати мільйон років. Оце ж таке діло. Ну, у нас на цей ремонт, якби, все нормально, почистили, погрунтували, зафарбували, нормас, поработає, я думаю, не менше, як до ремонту 100%. Ну, головне, правильно почати. Ми ще не знаємо точно, чи правильно, чи ні. Ну, не наче, якби відос включав, де розбирали сівалку, то не наче, як правильно почали. Ну, побачимо далі. Значить, що у нас? Поволі будемо йти, не знаю, ще як воно точно буде виглядати, тому включення будемо робити там час від часу.
Значить, примірку ми зробили вже, от першого висівного, там ото муфту, оту полумуфту поставили, неначе поки що все сходиться. Збираємо шляхом постановки деталей одна на одну, чи одна коло одної, кому як зручно. Планується помазати ось таким розчином мовільки, ну були залишки, і цей нігрол чи тату, повнігрола. Перед дотиканням наступної частини, ось так приблизно, не дуже товсто, цим жиром буде мазати, щоб воно як притулить іншу частину бачка, воно там заб'ється якби пилом, там, може брудом якимось. Ну, 100% не дасть іржі, яка буде з'являтися, якщо попаде волога знову ж таки, і буде іржа, краще хай трошки пилячкою воно так припаде собі, там лишнє потім витрим, якби зробимо більш-менш нормально, але результат приблизно буде ось такий. Ой, блядь, так як оці тяги ставить, а? Подивись себе на відео. До розборки як було. Ну оце, по-моєму, да, ти ж казав, оце заднє. Та вроді. Ну так, стає хорошо. Стає, мені кажеться, та стане, покажи. Ні, попробуй ту. Стає. То стає? Стає, подивимося. Надо собі просмотр намотати, де этот, де ще була не розібрана. Зараз подивимося. Хорошо, от відео є, да? Де вона зібрана, бачиться сівалка, конструктор, так, серія перша. До слова, кому цікаво, в першій серії початок всього дійства. Прямо капітальний ремонт. Получається, ні, здоров'я ці, так? Ну так, да, здоровість ззаді. Ось дивись, надо дивись ззаді, ось відсівача, ось дивись там ці боковики. Оцю хрень треба вставити, так? Так, попробуй цю хрень вставити. Таким заусенком. Що, все? Так. Що, ви тикаєте? Там нема не вирізана під уголок, як ти казав. Що? Як? Та ні, вона б не сіла, перегородка. О, чи просто передня не підтягнута, поняв? Так, да, там зазор. Треба більший, этот. Ну, більший бок, так. Треба придавити. Ну, так, так, зараз все зробимо. Чуєте, у вас футболки даже одинакові. Этот, видають. Як це, роба. Ну, так, ну що, собираємо. В принципі, до сьогоднішнього моменту за підказкою у свої відоси звернулися тільки за оці ножки, які ставити треба, яка там спереді, яка ззаді. Так, в принципі ж, нічого нового не робиться, якби збирається така, яка вона була, тому по отворам все сходиться. Єдине, що зараз плануємо, це поставити перегородки оці внутрішні і оці ребра жорсткості, які отут стоять, між оцими перегородками. Зараз покажу, де вони. Ну, отвори ось це є, як думаю, бачите. Поставимо. І поставимо, не зажимаючи, поставимо на раму. Тому що висівний не крутиться зараз. Ну, воно та й понятно, що все відпущено. Дивіться, як бачки криво стоять. Той бачок якби уходить наліво. Ну, попробуємо для сосності поставити її на сівалку і вже потім, якщо що, зажимати усе. Тобто у нас не висівний не зажатий, не боковушки, нічого, все тільки наживляємо. Щоб, ну, не робити зайвої роботи, попробуємо поставити так. Ну, а там побачимо, що з цього вийде. Що ти там поміг? Ой, назад! Скамейка. Ну давай ниже трошки. Давай, давай. На юрі. Ні, а вони ж ножки ж не зажаті. Ножку ж може саму, знаєш? Телепадиш. Ну от на Юра, а у мене а на балку. Давай тут ось можна болт поставити. Оце ж на болти ставить, а потім. Да. Ну там болт не раз як там. Вверх гайка, так? Да? Ну були вверх. Ну, бери болт, шайбу там тут. Шайбу, мабуть, треба. Менше. Бачиш, вона там щось упирає. Ні, менше. Менше. Ось все є, та що була. Вони, виходить, тут були більші.
Ну так куди весь не біжить. Та оце, наверное, отак. От сюди, не треба тут сильно широкі. Ні, та ну щоб не виглядати. Ага, ровер, Костя. Були вже. Нормально, пойдет. Бери, ще був. Один раз зажми. Що там, де? Що тут ставить? Ну, я там. А, це він трохи. Скрінь. Здорово, да? Да. Там опустились, бо тут не за центр зацеплено.